Це поля Купиченецької громади. Вона має понад 9 тисяч гектарів землі сільськогосподарського призначення. 95% цієї землі у власності людей, розповів заступник голови громади Віталій Барабаш. Сім'я Тетяни Дзюмак має 4 гектари землі. Жінка каже, хотіла продати, але виникли труднощі. На даний момент наша родина володіє 2 паями, які знаходяться в оренді місцевого фермера. Ми розглядали цей закон як можливість продати свої землі, але не знаємо, наскільки зараз це є вигідно, тому що за виручені кошти вони складатимуть близько 120 тисяч гривень. І, можливо, зараз ще одна така проблемка, яка складеться, це те, що пай знаходиться в оренді, а сам фермер не хоче його, на жаль, купляти. І чи виникнуть з цим потім якісь такі, скажімо, невеличкі проблемки, тому що нам і зручно, що вона знаходиться в оренді в цього місцевого нашого фермера, і не хотіли би продавати комусь чужому, але як же вийде? Заступник голови Купиченецької громади Віталій Барабаш розповів, до міськради зверталися фермери, щоб купити землю, яка належить громаді. Каже, людям відмовили, бо ще не знають механізму продажу. До нас також поступали заяви з приводу продажу земель СГ призначення в комунальній формі власності. Однак поки що закон забороняє нам це робити за винятком землі, на якій розміщені господарські будівлі або споруди. Тобто був випадок, коли фермер звертався, в нього господарські будівлі розміщені на землі СГ призначення. Однак ми йому відмовили, оскільки ринок запрацював, але не напрацьований ще сам механізм. Тобто ці продажу, оцінки, система електронних торгів так само, її вже запустили, але по факту вона ще не працює. Тобто потрібно ще дуже багато підзаконних нормативно-правових актів, які будуть регулювати. На сьогодні Тернопільщина на 18-му місці в Україні з кількістю земельних угод. Згідно з даними Міністерства аграрної політики, всього на продаж виставили понад 5 тисяч гектарів землі. Найбільше продають на Полтавщині – майже 740 гектарів. Найменше поки виставили на продаж в Києві – майже 3 гектари. Мінімальна вартість 1 гектара землі на Тернопільщині цього року – 29 тисяч гривень, розповіла докторка економічних наук Неля Чорна. Вона каже, відколи стартував ринок землі, її вартість суттєво не зросла. Зараз ціна на 1 гектар земель сільськогосподарського призначення буде орієнтуватися спочатку на розмір нормативної грошової оцінки, яка, як правило, не перевищує 30 тисяч гривень на початку. Але, як і будь-який товар в даній ситуації, це земля. Тобто ціна буде залежати від попиту і пропозиції, які буде формуватися на даному ринку. Ціна на землі сільськогосподарського призначення залежить, в першу чергу, від їхньої якісних характеристик, тобто від їхньої родючості. Тобто одна земельна ділянка може бути в населеному пункті по одній ціні, а, наприклад, на відстані 100 кілометрів чи 200 буде зовсім інакша ціна. Урожайність сільськогосподарських культур впливає на ціну. Якщо маємо високу урожайність, а відповідно це буде великий валовий прибуток, чистий прибуток з 1 гектару, це буде також впливати на ціну земель сільськогосподарського призначення. Соломія Струз, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина.